Тебе мама не робити, щоб що робила? Народила, щоб що робити? Діяти стону. І ще? Не вмію. Вмію? Я, ну пробуй, мені вмію все. Манюня не може казати, що він не вміє. Бо він вміє, я його навчу. Давай. Ні. Відкрий ручки, відкрий долоні. Тепер. Мама у хаті. Донецьк у хаті. Донецьк у хаті. Його немає. У хаті. Ні нікого. Не хаті. Ні нікого. Немає його. Де він? А де він? І там трошки грається машинками. Там на підлогу. Ні нікого. Ні нікого. Ні нікого.